Добрий вечір, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Студія працює Марія Савицька. І далі ви побачите. В ніч на 9 листопада група людей підірвала банкомат фінансової установи. Підозрюваних затримано. До Миколаєва приїхали ветерани війни на Сході. Беруть участь у форумі «Ветеран – успішний підприємець». У Миколаєві затримали групу людей, яких підозрюють у підриві банкомату та викраденні грошей з нього. П'ятьох правоохоронці затримали вже за півгодини після підриву. Група, серед яких була дівчина, обікрала банкомат в ніч з 8 на 9 листопада. Він знаходився на першому поверсі багатоповерхівки на проспекті Корабелів. Вибух міг призвести до руйнування будинку. Травмованих немає. Правоохоронці затримали підозрюваних. Всі особи затримані в порядку статті 208 КПК України. На даний час їх дії кваліфіковані за частиною 5 статті 185 Кримінального кодексу України. Крадіжка, вчинена організованою групою, особливо в великих розмірах. Проводяться слідчі дії. При них були виявлені знаряддя злочину, це газові балони, за допомогою яких вони здійснювали вибух цього банкомату. Закачували газ та за допомогою дроту через детонатор давали імпульс для підриву. Життя після війни. В Миколаївському обласному палаці культури відкрився всеукраїнський форум «Ветеран – успішний підприємець». Ветеринарна клініка, полунична ферма, мережа кав'ярень, послуги 3D-друку. Усього ветерани антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил з усієї України представили 45 проєктів. У деяких це не виходить, а у деяких це стає дуже успішно. І саме такі успішні проєкти сьогодні представлені з усієї України тут. Чому нам важливо це показувати? Ми хочемо сказати, що ветеран – це не споживач соціальних послуг, це не соціальний паразит, 1115 категорія, а це людина, яка створює, яка будує країну, яка платить податки, яка показує приклад. І окрім цього підтримує своїх побратимів. 30-річний Володимир Бабиш приїхав з Краматорську. У 2014 році пішов добровольцем до батальйону міліції «Шахтарськ», потім перейшов до Збройних сил України. Відстоював Донецький аеропорт. У 2015-му демобілізувався та створив власну торговельну марку з вироблення тривимірної друкарської нитки для 3D-принтерів. Вона створена з поліоктиду. Виникла у мене ідея з виробництва нитки ще до війни, з виробництва витратних матеріалів. Після війни вийшло завдяки програмі Донецької обласної адміністрації виграти грант безпосередньо на обладнання для виробництва витратних матеріалів. І спільно з хлопцями, які виробляють принтери українського виробництва 3D, створили комплекс, в якому, власне, цю лабораторію і представляємо. Володимир Бабиш каже, за допомогою 3D-принтера та його нитки можна створити протез. Зараз в руках держу ізделія. Зараз в руках тримаю вироб, такий прототип руки найпростіший. Зразок, що можна робити, застосовувати на практиці безпосередньо як протез у майбутньому. Знову ж таки, для того, щоб зробити з цього повноцінний протез, необхідно час витратити певні інженерні можливості. Двадцятишестирічний херсонець Дмитро Моцак служив під Маріуполем. У лютому 2015 року отримав поранення в ногу. Комісований. У 2016-му з товаришами відкрили бізнес. Готують в'ялені херсонські томати 4 видів. Ця ідея виникла десь приблизно в 2016 році у зв'язку з тим, що вся продукція, яка постачається, вона італійського походження. От ми одні з перших, хто почали виготовляти даний продукт в Україні, от уже потім почали вже підтягуватися інші виробники. І тому ми перші, хто завіз взагалі виробництво в'ялених томатів в Україні. Прекрасний производитель. Прекрасний виробник. Аналоги виробляються в Італії, Франції, країнах Західної Європи. В принципі, продукт дорогий. Тому честь і хвала нашому виробнику. Ми, як громадяни України, зобов'язані підтримувати нашого українського виробника. 25-річний киянин Всеволод Широких служив у полку «Азов». Після повернення у 2017 році відкрив власну справу. Займається аерозйомкою. Я знав, як дрони поводять себе в умовах бою, як ними можна користуватися. І також я дивився багато відео щодо того, як з дрона знімають звичайні відео. І мені це дуже сподобалося. Я вирішив розвиватися саме в цьому напрямку. Всеволод Широких продемонстрував основи своєї роботи.
По-перше, це незвичні ракурси. По-друге, це я можу дістатися туди, куди не дістанеться людина. Це важко огляд або зйомка важкодоступних місць. Можу сфотографувати руфера на горі так, як він захоче. Так, ну, людину в повітрі ти не повісиш. Дивимось на місто Миколаїв. Психолог Андрій Кузінчук працює з військовослужбовцями 11 років. Вважає, що такі заходи, як форум ветеранів-підприємців, йдуть на користь колишнім бійцям. Ми тут обмінюємося контактами, якимись дивимося і щиро радіємо, наскільки круто це все є. Хлопці підходять самі, міняються контактами, і от тут моєї роботи взагалі немає. Ці люди, які тут, вони самі або за допомогою когось адаптувалися. І я тут для того, щоб сам натхнутися, для того, щоб дати натхнення тим, кому треба допомога. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І вчора до Миколаєва з зони операції Об'єднаних сил повернулися 200 бійців Національної гвардії України. Хто та як зустрічав нацгвардійців, бачила наша знімальна група. Військова частина 3039. Тут зібрались рідні та близькі бійців Національної гвардії. Останнє провели в зоні ООС 3 місяці. Ну, звісно, переживаємо, як же. Всі переживаємо. Ну, звісно ж, хвилюємось. Хвилювались, чекали дуже. Дочекалися, дякувати Богу. Їдуть, зустрічаємо. Добре, захисник нашої батьківщини. Все добре. Я ним пишаюсь. Чекали. Це в мене 4-й син і дуже хвилювались, так? Трапили, що саме молодший, от у мене служить у армії. І це добре, нормально. Мужиком став. До військової частини під'їжджає колона. Виконав завдання щодо охорони і оборони особливо важливих об'єктів. От. Об'єкти знаходилися під цілодобовою охороною, от. Вони несли там цілодобове чергування пильно. От. Ну і в разі, якщо ворог десь там підступав, вони негайно діяли. Ну, слава Богу, таких випадків за час ротації якби не було. Ворог не наважився підсуватися на наші позиції. На черзі – вручення грамот та подяк. Бійці розповідають про службу неподалік Маріуполя. Виконували заняття, завдання з охорони та оборони рубежів, згодних опорних пунктів. Виконували завдання сумлінно, добросовісно. Ну, несли службу. Та ви знаєте, наша частина вже не перший раз виконує там поставлені нами задачі службово-бойової діяльності. І цей раз не обминуло. Ви, як вже чули на шикуванні, що командир сказав, що з відміна. Від себе, так як я там був, можу сказати, на тверду четверку, навіть з плюсом. Так що не стидно за себе, за своїх хлопців. Грошове забезпечення нацгвардійців, які виїхали в зону ООС, різниця з тим, що на мирній землі. Особовий склад, який виконує завдання в районі операції Об'єднаних сил, окрім свого грошового забезпечення, отримує також надбавку, згідно указу президента України, в сумі 4200 гривень. Бійці Національної гвардії повернулися без втрат та поранених. Тепер на них чекає відпустка. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Наступний випуск о 19:00. Я ж з вами прощаюся, бажаю всього найкращого.